Дякую, вітання всім, хто зараз з нами. Спалах коронавірусу виявили серед працівників станції швидкої допомоги у Тернополі. Там захворіли 18 осіб, повідомив генеральний директор Центру екстреної медичної допомоги Михайло Джуз. За його словами, станцію закрили на карантин. Про це говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною начальник управління охорони здоров'я області Володимир Богайчук. Вітаю вас. Доброго дня. І маємо коментар генерального директора Центру екстреної медичної допомоги Михайла Джуса. Давайте послухаємо, що він каже, потім повернемося. Такий спалах коронавірусу є якраз у ОДС, тобто в диспетчерській службі. Якраз заступник, який відповідає за ОДС, три старших лікарі, які працювали диспетчерські, і самі диспетчера. Але ми розцінюємо це як побутовий, тобто нема спалаху на різних бригадах. Цих, які захворіли, тільки один старший лікар, яка перша захворіла, фактично знаходиться в стаціонарі, в інфекційній лікарні. Ну, стан такий, ну, десь середньої важкості, а решта всі вдома, а ізоляція. По тих всіх даних, старша лікар, яка захворіла, то вона є перше джерело. Отже, як повідомив Михайло Джу, станцію закрили на карантин. Чи відомі причини цього спалаху? Ну, від початку епідемії чи пандемії, яка сьогодні є, яка саме в Україні, Тернопільській області, ми розуміли, що можливий такий спалах, який може бути безпосередньо якраз і на рівні екстреної медичної допомоги. І то, що тільки зараз, це, я думаю, була досить така нормальна робота, яка проводилася щодо запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції саме якраз серед медичних працівників екстреної медичної допомоги. Ну, перша причина те, що вони, звичайно, тобто вони на передовій і безпосередній контакт з кожним хворим і людиною, яку потрібно давати якраз людині невідкладну допомогу, є ймовірність, скажімо, заразитися на COVID-19. Ну, ми до того були готові, ми відповідно готувалися, що може бути такий саме розвиток таких подій. Тому на сьогоднішній день ми маємо 18 захворівших, так, серед них є і диспетчера, і лікарі, є один водій. Тому зараз проведені відповідні заходи епідеміологами, де чітко відпрацьовано коло контактних осіб, які були безпосередньо в контакті з хворими. Ми бачимо це як побутовий шлях, скажімо, зараження, тому що ми бачимо ізольований якраз колектив, це тільки диспетчері і ті, хто контактував безпосередньо саме з роботою диспетчерської служби. Тому на сьогоднішній день 18 хворих, є в нас контактні, які зараз знаходяться на самоізоляції. Ми провели вже майже більше як 150 ПЛР досліджень. І вже на сьогоднішній день ми будемо бачити результати відповідно якраз роботи саме диспетчерської служби. Нам вдалося, ми до того готувалися, що можливий такий розвиток подій. Тому зараз ми скоригували роботу саме диспетчерів і відповідно ну, і на сьогоднішній день ситуація, скажімо так, стабілізувалася. І ми зараз очікуємо результати ПЛР, де ми можемо скоординувати роботу бригад і роботу диспетчерів. Але загалом за результатами бачимо, що 18 осіб вже підтверджено коронавірус. Тобто, як ви оцінюєте, така цифра, чи є вона великою загалом і чому так сталося, чи захищені медики? Ну, медики, звичайно, захищені, тому що ми на сьогоднішній день у нас є достатньо засобів індивідуального захисту, і костюмів, і респіраторів, і масок, і відповідно ми маємо можливість провести і ПЛР-обстеження, і зараз ми вже почали проводити імуноферментний аналіз, тобто в нас, ну, ми достатньо маємо можливості для того, щоб визначити саме за можливість інфікування COVID-19. В нас сьогодні є по місту, в нас працювало 14 бригад, зараз у нас працює 11 бригад, але ми справляємося з наданням медичної допомоги, тобто немає таких якихось таких, ну, різких таких порушень чи зауважень зі сторони і жителів міста Тернополя. Тобто ми надаємо нормальну медичну допомогу, тобто все виконуємо відповідно до алгоритму дій. Отже, станцію, де виявлено спалах, закрито на карантин, але працюють інші бригади, і, як ви наголошуєте, наразі їх вистачає для того, щоб надавати допомогу. Чому ж так?
Працівники Тернопільської станції екстреної медичної допомоги протестували через те, що їм не виплатили передбаченої урядом 300% доплати. Про це повідомила лікарка медицини невідкладних станів Оксана Обл-Лейтнер. Дивимося, як це відбувалося, потім повернемося. Це друга підстанція Тернопільської станції екстреної медичної допомоги на шпитальній. Тут зібрались 6 бригад швидкої. Це лікарі, фельдшери, медсестри та водії. Сьогодні ми попереджуємо про те, що ми вимагаємо, щоб нам підняли зарплату втричі за те, що все-таки ми на передовій і ми не можемо знати, з ким ми контактуємо. І апріорі є великий ризик того, що ми наражаємо себе на небезпеку, працюючи з, можливо, інфікованими пацієнтами, що ми не знаємо. Йшла мова про надбавку 300% до зарплати всім працівникам швидкої. Проте ми отримали зарплату, отримали платіжки і зарплата попередня. Тобто збільшення ніякого в нас практично не було. Фельдшерка виїзної бригади номер 8 Людмила Іваськів показує роздруківку про заробітну плату. У мене немає коментарів до цього, до цієї роздруківки, якби немає. Ми не отримали зовсім ніяких доплат, які нам там обіцяли і, ну, які вважалися, що нам будуть платити. Ми отримуємо багато ризиків, тому що ми обслуговуємо всі виклики. Василь Богів працює водієм швидкої більше 10 років. Зараз в місяць ми отримуємо без стажу водій 4,5 тисячі гривень. Я маю стаж, то в мене виходить 5,5. То є дуже маленькі гроші на місяць людині прожити. Тиждень я пробув на лікарняному, приходиться получати зарплати, дивиться, в мене 2 тисячі гривень менше. Ми отримали ще меншу зарплату за квітень, ніж у березні. Отже, яка ситуація з виплатами працівників екстреної медичної допомоги станом наразі? Ну, я думаю, ми всі знаємо, чи, можливо, глядачі не знають, але сьогодні медична спільнота проходить також реформу вторинної допомоги, в тому числі і екстрена медична допомога. З 1 квітня, паралельно тому, що ми боремося з COVID-19, ми паралельно проводимо реформу вторинної третинної медичної допомоги. У нас сьогодні Національна служба здоров'я контрактує з закладами 3 пакети. Це є пакет надання медичної допомоги 29, 30, 31 пакети, які, за які люди отримують відповідно кошти. Так? По екстреній медичній допомозі окремо пакет контрактування, за який всі, хто безпосередньо приймав участь в наданні допомоги хворим на COVID-19, отримують доплати в розмірі 3 посадових окладів. Тому я не знаю, коли була ця акція, але знаю те, що десь у нас були відпрацювання, тому що попередньо НСЗУ не мало таких пакетів. Тобто це є 3 пакети по стаціонарній допомозі і первинній, і окремий пакет по екстреній медичній допомозі. Тому в зв'язку з ситуацією десь потрібно було розробляти ті пакети, і ми десь запізненням людям давали ті доплати. Саме за березень ми надали доплати, які дав відповідно кошти, виділені урядом. От ми розрахувалися з людьми, і хто надавав медичну допомогу безпосередньо по COVID-19 за березень. От, а вже за квітень і за травень це вже потрібно було законтрактувати. Тому я, ну, по пам'яті пам'ятаю, є потреба була 4,9 мільйонів гривень. Наша екстрена медична допомога отримала, якщо я не помиляюся, більше там 6 мільйонів. Тобто ми достатньо коштів для того, щоб розрахуватися з людьми, які приймали участь саме допомозі хворим з COVID-19. Ситуація взагалі якраз по екстреній допомозі знають і міністр охорони здоров'я, і сьогодні і міністерство, і Національна служба здоров'я, тому що, ну, це сьогодні реальна ситуація щодо малої заробітної плати медичних працівників. Максимально підтримую тих людей, які сьогодні говорять про те, що дійсно вони отримують досить низьку заробітну плату, тому що вимоги досить високі, є можливість заразитися також дуже висока, є можливість, скажімо так, отримати не тільки від COVID-19, і травми від тих людей, які викликають
екстрену медичну допомогу. Тому ми це говоримо на рівні держави про те, що радикально потрібно внести зміни щодо фінансування саме екстреної медичної допомоги, тому що сьогодні дійсно водія ставка складає 4,5 тисячі гривень. Це досить наскільки така низька, що ми сьогодні в нас виникає недостатня кількість людей, які ми могли працювати водіями, не тільки там фельдшером чи лікарем. Тому ситуацію всі це розуміють, всі знають, і зі слів міністра охорони здоров'я, ми будуть вже з 1 червня, мають бути зміни внесені, де працівники екстреної медичної допомоги повинні отримати відповідно підвищення заробітної плати від водія, фельдшера, помічника і лікаря також. Але як ми почули у сюжеті, медики екстреної допомоги говорять про те, що вони не знають, на який, зокрема, виклик вони виїжджають, і чи буде там хворий на коронавірус, чи не буде. Ну, дивіться, це стосується не тільки екстреної медичної допомоги. Це будь-який лікар, який веде прийом хворого, так, він не знає, чи він інфікований, чи він має там COVID-19, чи він може мати якийсь там хворий бути вірусним гепатитом Б, С і так далі, чи грип А, чи Б. Тобто зараз є багато різних, скажімо так, інфекційних хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом, крапельним шляхом іншими. Тому ми дійсно, що зараз суспільство повинно зрозуміти, що медичні працівники, вони стоять завжди на передовій. Незважаючи на те, чи, скажімо так, сьогодні там, ми раніше, в нас багато було таких різних моментів, я кажу, навіть хворий на СНІД, де стикаються лікарі-хірурги, де стикаються лікарі-акушер-гінекологи, які мають найбільший контакт медсестри відділень реанімації маніпуляційних, де стикаються з кров'ю. Тобто вони мають більшу можливість захворіти, заразитися тим чи іншим захворюванням. Тому є ситуація, і я думаю, що держава зараз розуміє, що повинно повернутися до медичних працівників, щоб не отримували сьогодні вони 4 тисячі заробітної плати, а йде сьогодні питання про те, що збільшити, починаємо зарплату медсестри до 12 тисяч гривень. Тому це серйозне питання, і ми всі зараз розуміємо, я думаю, що всі зрозуміли, що багато чого залежить від рівня надання медичних послуг. Ми бачимо ситуацію, який рівень в Італії, навіть надавати тим хворим COVID-19 в Німеччині, в Польщі, і яка ситуація сьогодні у нас в Україні. Тому я думаю, що зараз держава повинна повернутися до оплати праці, до рівня надання медичних послуг саме якраз нашим закладам охорони здоров'я. Як щодо виплат лікарів, медсестер, інших працівників, які все ж стикаються, працюють з хворими на коронавірус, чи вчасно вони отримують оці 300% надбавки? Так, ну зараз, як я вже сказав, у нас є 22 заклади, які працювали в першій лінії. Вони всі підписали, є окремі пакети, про які я говорив. Всі підписали, законтрактували ці пакети, де отримують відповідно фінансування за квітень місяць, за травень і за червень. Це 31-й пакет підписання угоди з Національною службою здоров'я, пакет медичних гарантій, програма медичних гарантій. І по 30-му пакету в нас також підписали багато лікувальних закладів, де були в нас хворі, де знаходилися хворі і надавали відповідну медичну допомогу. Ну, наскільки я спілкуюся з головними лікарями, достатньо коштів для того, щоб можна було розрахуватися з медичними працівниками. Я спілкувався буквально сьогодні із лікарями Шумської лікарні і з іншими лікувальними закладами. Тобто, ну, на сьогоднішній день нам не вистачає, щоб виплатити ті надбавки, які гарантує сьогодні держава. Минулої доби в області зафіксували 20 випадків захворювання на коронавірус. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Також нові випадки виявили у Кременецькому, Чортківському і Тернопільському районах. Давайте послухаємо, що він каже. Випадків за добу розподіляються таким чином. 8 випадків в Кременецькому районі, з них 2 медичних працівники, 1 дитина. 8 випадків в місті Тернополі, з них 7 медичних працівників. 2 випадки в Чортківському районі, обидва дорослі. І в Тернопільському районі 2 випадки, один з них медичний працівник. Інтенсивний показник на загал по області складає
115,1 випадків на 100 тисяч населення, при середньому в Україні 58. За добу, що минула, летальних випадків в області не зареєстровано. Видужало за добу, що минула, 27 чоловік, в тому числі 7 медиків. Отже, що відомо про нові випадки інфікування, які зафіксовані минулої доби? Ну, я завжди говорю про те, що я перше хочу подякувати Богу, звичайно, тому що дійсно, завдяки підтримці Бога, сьогодні ми бачимо ситуацію, яка складається в Тернопільській області. Це я наголошую завжди, тому що ми сьогодні бачимо ситуацію, яка складається зараз по захворюваності і смертності в тих регіонах. Це Львівська область, Івано-Франківська, Волинська, Рівненська, Чернівецька. Тому дійсно ми відчуваємо цю підтримку. Друге, звичайно, є злагоджена робота медичних працівників, лабораторного центру, з поліції, ДСНС. Я хочу віддати належне роботі адміністрації обласної, тому що відкориговується конкретна робота щодо запобігання розповсюдження інфекції. Тому на сьогоднішній день ми маємо десь, ми по тому показнику у нас десь ми йдемо другий по кількості захворівших на рівні України, так? І ми по відношенню до кількості населення, і ми майже там займаємо перше місце там по видуженню. Тобто, ну, до кінця не всі розуміють, чому саме так складається. Тому я завжди кажу, я дякую Богу. Перше. Друге, звичайно, те, що у нас найнижча смертність, у нас 26 чоловік померло. Звичайно, це дуже шкода, тому що і серед них багато людей молодого віку, але то, що в нас найнижчий показник смертності серед кількості захворівших в Україні, це також, ну, це реальні факти. Тобто це статистика, яку, скажімо так, ми не можемо відкинути. Так? Звичайно, що ми побачили 20 чоловік захворівших, це, ну, якщо аналізувати сусідні області, то в них 70, 80, 90, 40, тобто в день в них набагато більше поступає в стаціонар, ніж у нас. Сьогодні, на стаціонарному лікуванні знаходиться 41 людина. Тобто це говорить про те, що десь ми, скажімо, справляємося, даємо раду з тими захворівшими і з тими людьми, які потребують якраз допомоги. 20 захворівших – це наслідки того, що ми, люди, не до кінця розуміють, що є сьогодні коронавірусна інфекція, так, і сьогодні люди саме від такої, від пневмонії ускладеної, якраз саме тим вірусом люди помирають. Тому це результат послаблення карантину. Я бачу, що на вулиці фактично ігнорують і засоби індивідуального захисту. Ми бачимо і відкриті базари, магазини повністю ігнорують саме якраз. Я думаю, що я переконаний, що найближчим часом ми будемо мати збільшення кількості якраз заражених людей. І на превеликий жаль, ми можемо їх, скажімо так, вже зустрічати якраз в наших палатах інтенсивної терапії і на наших апаратах ШВЛ. Тому дуже важливо якраз, щоб люди розуміли, що оті всі заходи, і це те, що вони повинні максимально себе оберігати і своїх рідних, і близьких, лишній раз не виходити на вулицю, лишній раз, можливо, не ходити в, скажімо так, по продукти, тому що якраз саме через от контакт з продуктами відбувається найбільше вже зараження по статистиці якраз європейських країн. Тому оці послаблюючі механізми, заходи, вони відповідно дають свій результат. 20+, це ще невеликий показник, тому що, я кажу, в наших сусідах там є і буває 90 і більше людей, які поступають в стаціонари, тому треба десь все ж таки, нам треба подумати про те, що сьогодні реалії, які є, і реалії дуже, скажімо так, можуть бути плачевні в перспективі. Як щодо північних районів області, зокрема Кременецького і Шумського, де, за словами епідеміологів, наразі найскладніша ситуація, зокрема, як ви оцінюєте там тенденції? Ну, ми на протязі останніх місяців ми бачили про те, що є різні види вірусу, ми бачимо різну агресивність вірусу, ми бачимо різну агресивність, яка приводить до, скажімо так, до виникнення пневмонії, дихальної недостатності і відповідно смерті хворих. Ми бачимо якраз от поширення вірусу, це Чернівецька область, це Заліщицький район, це Кременецький район і Шумський, це якраз от ті райони, які оцей вірус, якщо його можна назвати Чернівецьким вірусом, так?
чи вірус, який, наприклад, десь у нас... А чому саме так, Чернівецьким? Ну, просто ми бачимо, що велика летальність в Чернівцях, якраз з приводу, якраз, ну, що помирають молоді люди. Угу. От, і от він якраз більше такий агресивний, який приводить до пневмонії, важкої пневмонії. От, і вона, яка дуже важко переноситься, і ми бачимо, що летальні випадки найбільші в нас в Шумському і Кременецькому районах. От, тому в нас буквально є така позитивна новина, у нас лікар, яка лікувала, яку ми, ну, реально там рятували там всім, що ми тільки могли робити, які всі наші знання і досвіди, які ми тільки вклали для того, щоб врятувати життя. Вона зараз, яка знаходилася довший час на апараті штучної вентиляції легенів в Кременецькій лікарні, районі, вона зараз вже без апарату ШВЛ, тобто вона знаходиться там на інколи на кисневій підтримці, так? Але нам вдалося врятувати її життя. Так? Але по Кременецькому району, по Почаївській зоні ми бачимо, що йде зменшення кількості захворівших, от, і Шумський район також. Але ми то пов'язуємо з якраз такою, скажімо так, можливо, ігнорування періоду Великдня якраз відповідною конфесією релігійною, яка, ну, скажімо так, ігнорувала засоби захисту і ігнорувала якраз відповідно, якраз порушували найбільше карантинні заходи, які були запроваджені в Україні, в області також. Тому в нас зараз ситуація стабільна, ми справляємося і по апаратах ШВЛ, і по надання медичної допомоги саме в тих закладах. І я думаю, що завтра буде комісія ТЕПТНС, ми, можливо, будемо знімати госпіталя з тих закладів, які були запроваджені ще 2 місяці тому. Це Заліщики, Козова, Монастириськ. От, і, можливо, ми залишимо ще Кременець і Почаїв. От, ну, ми будемо думати, тому що від цього залежить, скажімо так, подальша тактика дій і можливість надання медичної допомоги. Минулої доби в Україні зафіксували 483 випадки інфікування коронавірусом, і про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. У яких регіонах найбільше заражених, почуємо у коментарі. За минулу добу захворіло 483 особи, з них 44 дитини, а також 103 медпрацівника. Було госпіталізовано 152 особи, зафіксовано 8 летальних випадків. При цьому одужало 362 особи. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 24 823 особи. З них 1791 дитина, а також 4775 медпрацівників. При цьому загалом одужало 10440 осіб, а летальних випадків 735. За попередню добу загалом здійснено 16085 тестів. З них 9880 досліджень методом ПЛР, а також 6205 ІФА-тестувань. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Львівській області – 96, Рівненській області – 50 та місті Київ – 62. Отже, як ми почули, Тернопільщина не належить до тих регіонів, де виявлено найбільше випадків коронавірусу минулої доби, і все ж ми маємо спалахи. Чи стоїть наразі питання в області щодо посилення карантину? Ну, я хотів би просто, щоб ми всі розуміли, ми працювали по іншому сценарію надання медичної допомоги. Тобто в нас був зовсім інший напрямок, навіть від того, який був визначений Міністерством охорони здоров'я. Ця тактика надання медичної допомоги, вона відповідно спрацювала. Тому у нас найменша кількість людей, які померло, і найменше сьогодні людей, які сьогодні є, хоча багато захворівших, але й важких найменше. Звичайно, що ми розглядаємо варіант такий, що якщо в нас буде збільшуватися кількість людей захворівших, ми можемо посилити карантинні заходи. Я взагалі-то і ніколи не говорив про те, щоб їх послаблювати. Тому що люди, які попадають в реанімацію, тоді вони розуміють з пневмонією важкою, що, можливо, треба було лучше пересидіти вдома у ті періоди, скажімо так, критичні, які були в нас в Тернопільській області. Тому
Я надіюся на те, що в нас все ж таки буде ситуація стабільна. А то, що інші регіони, про які я сказав, ви бачите, що ситуація досить, скажімо, непроста. Тому ми зараз ділимося досвідом, яким чином треба, що треба робити для того, щоб, скажімо так, не було такого розповсюдження хвороби на територію саме не тільки, а інших областей. Зокрема, що треба робити? Основна така рекомендація. Ну, перша, я скажу відверто, це я кожного дня молюся і прошу Бога, щоб він запобігав розповсюдженню. Можливо, воно десь і для когось скептично, але це правда. От. Друге, звичайно, ті заходи, які обмежують, скажімо так, десь контакт людей, це найважливіші речі, які дають запобігання розповсюдження хворих на коронавірусну інфекцію. І все ж таки третій етап послаблення карантину дозволено на Тернопільщині. Зокрема, багато галузей вже можуть відновлювати роботу, йдеться і про деякі освітні заклади, зокрема, про це оголошено у постанові Кабміну, а також про ресторани, які наразі поки що можуть працювати на літніх майданчиках, але йдеться про повноцінне їхнє відновлення з 10 червня. Яка ваша рекомендація, і, зокрема, які висновки щодо таких тенденцій? Якщо врахувати ситуацію, яка навколишніх, яка в сусідніх областях, якщо врахувати, зокрема, ситуацію, радикально противник, тому що завтра в нас буде різкий скачок догори, і завтра ми не зможемо допомогти людям, яким потрібно буде апарати ШВЛ. Тобто, якщо в нас є достатня кількість того обладнання, то сьогодні ми от цими заходами ми сьогодні даємо можливість людям, скажімо так, ми врятували сотні життів. Це я можу говорити відверто. Тому всі заходи, які будуть радикальніші, вони дають можливість, скажімо так, відтягнути, розтягнути якраз процес зараження. Нам треба сформувати колективний імунітет. Це має бути не менше як 70% перехворівши. Тому, щоб ті люди перехворіли і щоб в нас було все нормально, ми маємо все ж таки дотримуватися більш таких жорстких карантинних заходів, які сьогодні є, які працюють в тих чи інших регіонах. Постанова не дає сьогодні, постанова дає можливість послаблювати, але на місцях комісії, місцеві ради, вони мають можливість приймати свої десь рішення, тому що, виходячи з ситуації, яка наших сусідів виникає, які не дають ради, ми сьогодні відправляємо туди лікарів-анестезіологів, щоб допомогти, ну то завтра вона може бути така сама і в нас. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальником управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимиром Богичуком. До зустрічі в ефірі.